вітання. В студії Олександра Литинська. Стародавні прикмети травня віщують, що ранкове сонце здається надто великим напередодні дощу. А про ймовірність опадів найближчої доби у вівторок 9 травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході можливі короткочасні дощі, загалом пануватиме мінлива хмарність. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 до 7, у денну пору передбачається до 11 вище нуля. У нічні години на півночі має бути в середньому плюс 6, а в день 10-13 градусів. Тут так само передбачається мінлива хмарність і нетривалі опади. У східних областях час від часу хмаритиметься і теж дощитиме переважно з помірною інтенсивністю. На термометрах буде 8-11 градусів вночі та до 15 в денну пору. Нічна температура на півдні становитиме плюс 11. У день ртутні стовпчики зростуть до 17-градусної позначки. Хмаритиметься з проясненнями. На всій території прогнозуються короткочасні дощі. У Криму стоятиме мінлива хмарність, часом з опадами від невеликих до помірних. Температура повітря 9-13 тепла вночі та 15-17 градусів слід чекати в світлу пору доби. У центрі ртутні стовпчики у нічну та денну пору коливатимуться від 8 до 14 вище нуля. Мінлива хмарність також відзначиться тут нетривалими дощами з помірною інтенсивністю. Парк «Перемога» в Києві був створений на честь 20-ї річниці перемоги народів Радянського Союзу над нацизмом. На цій ділянці розташовано кілька пам'ятників. Це меморіальні таблиці, на котрих вказано основні етапи подій війни, скульптура матері, яка проводжає сина на фронт, та відкритий 50 років тому курган безсмертя. Останній являє собою насип, землю для якого привозили із солдатських та партизанських могил на території держав-членів Радянського Союзу та інших країн Європи. Над облаштуванням парку «Перемога» працювала група фахівців, серед них творець республіканського стадіону Михайло Гречина, автор проєкту 94-метрового республіканського будинку торгівлі Валентин Єжов і проєктувальник палацу спорту та майстер ландшафтної архітектури Олексій Заваров. А далі про погоду. Тож найближча доба в столиці та області відзначиться мінливою хмарністю та дрібними дощами. Температура повітря в нічний та денний час становитиме 6-11 тепла. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу мирного свята та сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!